Привіт, учасники «Відкривай Україну». Мене звати Артур, і я екоактивіст та координатор руху Fridays for Future в Києві. Для багатьох екоактивізм – це лише сортування сміття. Тоді як робота з відходами – це лише один з напрямків нашої роботи. Також ми займаємося просуванням відновлювальних джерел енергії – ВДЕ. І енергоефективності – це те, наскільки раціонально ми використовуємо ресурси, які в нас є. Також у нас є багато інших напрямків роботи. Результатом дій або бездіяльності людей у цих сферах є зміна клімату. Зараз ні для кого не секрет, що Земля переживає глобальне потепління. Середня температура на планеті збільшується. Це призводить до катастрофічних наслідків. Повені, засухи, екстремальні температури – це все є результатом глобального потепління. І якщо ви вважаєте, що України це не стосується, ви сильно помиляєтесь. Одеську, Миколаївську, Запорізьку, Херсонську та Донецьку області затопить в результаті підвищення рівня моря. І що ж людство може з цим поробити? По-перше, треба прийняти той факт, що саме дії людини призвели до глобального потепління. На цьому графіку ви можете бачити зміни глобальної температури на Землі протягом останніх 100 років. Ця промисловість, так само як і все, що використовує викопні палива, наприклад, автомобілі, викидає в атмосферу парникові гази. Вони обгортають планету і не дають теплу з Сонця вийти назад у космос, через що планета нагрівається. Коли цих газів в атмосфері невелика кількість, вони допомагають підтримувати температуру комфортною. Коли ж їх забагато, температура стає занадто великою. Задача людства зараз – утримувати в нормі кількість парникових газів у атмосфері. А що саме ти для цього можеш зробити? Звичайно, для цього не треба відмовлятися від електроенергії чи теплопостачання. На індивідуальному рівні ти можеш поставити енергозберігаючі лампочки, або частіше користуватися велосипедом замість автомобіля, або започаткувати сортування сміття у себе вдома. Але ти можеш піти далі і почати вимагати від влади своєї країни вживати заходів для боротьби зі змінами клімату, як це зробила шведська школярка Грета Тунберг. Кожної п'ятниці вона виходила на одиночний пікет під парламент своєї країни із гаслом «Навіщо мені вчитися заради майбутнього, яке може не настати?». Історія Грети набула розголосу, і зараз її акції переросли у глобальний рух Fridays for Future. Тисячі школярів та студентів по всьому світу щоп'ятниці виходять на акції з аналогічними вимогами. Як ти можеш долучитися до руху? По-перше, ти можеш влаштувати одиночний пікет, як це зробила Грета. Але недостатньо просто влаштувати акцію. Для того, щоб ціль була досягнена, треба, щоб громадськість та влада тебе почули. Для цього треба використовувати всі можливі засоби. І перш за все – соцмережі. Напиши пост про свою акцію і попроси друзів та підписників поширити його. Якщо твій пост набере достатню кількість поширень, його неодмінно побачать журналісти, адже вони завжди шукають інфоприводи в соціальних мережах. Важливо прописати причини твого виходу на акції та твої вимоги до влади. Стався до свого посту як до прес-релізу, адже на нього будуть спиратися ЗМІ. Важлива чіткість та однозначність твого прес-релізу, адже будь-яка неточність може бути додумана або перекручена для більшої сенсаційності новини. На жаль, це перевірено на власному досвіді. А також невеличкий лайфхак. Якщо в своєму пості про акцію в Інстаграмі ти тегнеш Грету Тунберг, вона висвітлить його на своїй сторінці. Окрім одиночного пікету, ти можеш влаштувати масштабну акцію. Для цього, по-перше, перевір, чи не планується такий захід у твоєму місті. До глобального страйку, який відбудеться 24 травня, вже доєдналося 7 українських міст – Київ, Харків, Львів, Тернопіль, Миколаїв, Дніпро та Запоріжжя. Якщо хочеш доєднатися до організації цих подій, можеш написати координаторам або заповнити форму на нашій сторінці у Facebook, посилання на яку буде під цим відео. Що робити, якщо в твоєму місті така акція не буде проводитись? Не впадай у вічі, а організовуй сам або сама. Для цього, по-перше, зареєструй її на офіційному сайті FFF, щоб про неї дізнався весь світ. По-друге, залучай молодь, адже рух – це молодіжний. Для цього ти можеш особисто розмовляти зі всіма твоїми знайомими школярами, але набагато ефективніше буде знайти лідерів, людей з найбільшою кількістю соціальних зв'язків. Це можуть бути, наприклад, представники самоврядування або старости.
Так само це працює зі студентами. Шукай представників самоврядування та старост, адже вони спілкуються з найбільшою кількістю людей в своєму середовищі. Також можеш пошукати підтримки в гуртках та домах творчості, адже зазвичай там займаються активні люди, готові приєднатися до активістського руху. Крім того, не варто забувати про екологічні організації, які є в твоєму місті, адже вони можуть допомогти тобі і морально, і прийшовши на акцію, і поширивши інформацію. Запроси на акцію журналістів. І ще один невеличкий лайфхак. Чим меншим є твоє місто, тим легше вони погодяться туди прийти, адже чим менше місто, тим менше подій там відбувається. Спробуй попросити поширити інформацію блогерів, але досвід показує, що вони не часто готові зробити це безкоштовно. Ну що ж, учасники «Відкривай Україну», я бажаю вам успіхів із реалізацією ваших проєктів. Як ви зрозуміли, проблема глобального потепління є важливою для всієї планети. І ви можете долучитися до її вирішення або шляхом самостійних акцій, або приєднанням до глобального руху Fridays for Future. Якщо вас зацікавив наш рух, читайте про нас більше за посиланнями в описі під відео. Чекаємо на акціях!